Грецький уряд надав Єврогрупі план реформ, який за багатьма пунктами збігається з планом, що його греки раніше відхилили на референдумі. Зокрема, афіни готові скасувати податкові пільги для грецьких островів, збільшити податки і провести пенсійну реформу. Натомість уряд просить понад 50 мільярдів євро фінансової допомоги. Лідери країн Єврозони обговорять цей план 12 липня. Голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні заявила, що західним партнерам та Ірану необхідно завершити розробку угоди щодо іранської ядерної програми вже найближчими годинами. За словами Могеріні, сторони дуже близькі до розв'язання проблеми, але без термінових рішень досягти домовленостей неможливо. Лідери країн Шанхайської організації співробітництва розробляють спільну позицію у зв'язку із вступом в організацію нових держав – Індії та Пакистану. Раніше прем'єри обох країн провели переговори в Уфі, під час яких погодили візит голови індійського уряду до Пакистану у 2016 році. Папа Римський Франциск закликав до змін у світовому економічному порядку. Понтифік заявив, що бідних не можна використовувати лише як постачальників сировини та дешеву робочу силу. У своєму виступі Франциск також вибачився за злочини, скоєні католицькою церквою під час колонізації Америки. У каліфорнійському місті Сан-Дієго триває фестиваль поп-культури «Комік-кон». Його створили як місто зустрічі поціновувачів коміксів, але тепер голівудські студії використовують фестиваль для презентації власних великих проєктів. Цього року фанати зможуть побачити уривки з нового фільму про Бетмена, а також відео зі знімального майданчику сьомого епізоду «Зоряних війн».